Марія Павлюк вже 12 років очолює ОСББ «Андромеда» по вулиці Сорохтея, 14А. Жінка скаржиться на відсутність комунікації із організаціями, котрі надають послуги. Так, цього року у будинку вже двічі затоплювало підвальні приміщення. Незважаючи на це, каже пані Марія, протягом цих 4 років було зроблено чи не найбільше. Це нікому не в голові. Це вода була на півметра у підвалі. Ну то розумієте, ми за всі оці роки, що він робив, ми майже ні разу не зустрічалися з тими, які надають нам ці послуги. А претензії до них, я думаю, у всіх людей є. А зробив він саме більше, то факт. Багато вдалося зробити завдяки програмі розвитку місцевого самоврядування. Тільки у 2019-му було реалізовано майже 5 десятків об'єктів у різних будинках, з них 13 по ОСББ. Це і заміна вікон та дверей, утеплення та ремонт підвальних розгалужень чи прибудинкових територій. Також діє програма модернізації житлового фонду. Звичайно, що роботи дуже багато, тому що житловий фонд у нас дуже старий. Але попри це, з кожного року вкладаються дуже великі кошти з міського бюджету, власне, на допомогу мешканцям. Якби цих коштів не вкладалося, ми б мали набагато гіршу ситуацію. У житловій сфері протягом 4 років було реалізовано понад 6 сотень проєктів, і це тільки по ОСББ. Попри це, велика кількість житлового фонду перебуває на управлінні МІУК чи у приватних управителів, тож загалом на реалізацію проєктів було виділено 120 мільйонів гривень. Це значна сума, яка була вкладена у будинки. Звісно, що люди співфінансували, люди теж вкладали свою частку, але майбутнє за створенням ОСББ, майбутнє за те, що кожен будинок створить об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. До того ж, зараз для ОСББ відкривається ще більше можливостей, зокрема, це стосується утеплення будинків. Адже місто нещодавно підписало угоду із фондом державної енергоефективності, який частково відшкодовуватиме витрати на енергоефективні заходи в будинках. Юлія Торконяк, Денис Довган, телерадіокомпанія «Рай».